Доброго дня! З вами в студії Дар'я Русу, а ви дивитеся щотижневик. Щотижневу добірку важливих новин українською. І сьогодні у випуску. Війну Росії в Україні та інші глобальні поточні виклики обговорили цього тижня під час 77-го саміту Генасамблеї ООН. Відбувся новий обстріл атомної електростанції. Цього разу південно-української АЕС, що знаходиться у приблизно 200 кілометрах від Молдови. Багато українців, що вирішили залишатися в Молдові, вже знайшли тут роботу. А деякі – і нову спеціальність. Детальніше про це та інші проекти програми розвитку ООН в Молдові ми поговоримо з нашою сьогоднішньою гостею – Анною Мурару, менеджером компонентів публічної політики проєкту «Міграція та місцевий розвиток». В Національному художньому музеї Молдови проходить виставка сучасного антивоєнного мистецтва «Вдома». Міжнародна спільнота не готова до вирішення великих викликів нашого часу, заявив генсек ООН Антоніо Гутереш. Війну Росії в Україні та інші глобальні поточні виклики обговорили цього тижня під час 77-го саміту Генасамблеї ООН. Щороку Генеральна асамблея ООН пропонує представникам країн світу можливість зібратися разом і обговорити шляхи вирішення глобальних проблем. Цього року лідери зі всього світу мали обговорити ряд глобальних криз, які зараз переживає людство. Енергетична криза, продовольча криза, гуманітарні катастрофи, екологічні небезпеки. І більшість з них спричинені або погіршені саме війною, розв'язаною Росією. Нам потрібні дії без кордонів. Не будемо мати ілюзій, ми в бурхливому морі, на порозі зими глобального невдоволення. Вирує криза вартості життя, довіра руйнується, нерівність зростає, а наша планета палає. Люди страждають, причому найбільше страждають найвразливіші. Об'єднана нація та ідеали, які вона представляє, знаходяться під загрозою. Ми зобов'язані діяти, але все ж ми замкнені в колосальній глобальній дисфункції. Під час виступів політичних лідерів звучали заклики звернути більше уваги на ядерну небезпеку, створену ситуацією навколо Запорізької АЕС. Створити спеціальний трибунал для розгляду воєнних злочинів. Звучали засудження дій Росії, зокрема оголошеної мобілізації та погроз використання ядерної зброї. Президент Молдови Майя Санду у своєму виступі також засудила дії Росії. І в цьому контексті закликала до негайного виведення російських військ із Придністровського регіону. Ця війна – це не просто напад на нашого сусіда і друга Україну. Це атака на міжнародний порядок, заснований на правилах. Це атака на ядерну безпеку. Це атака на постачання продовольства. Атака на ту саму інституцію, в якій ми опинилися сьогодні. Я хотіла би висловити своє глибоке захоплення всім українцям за їхню мужність, стійкість і внутрішню силу продовжувати боротьбу. Я представляю громадян Молдови, які, незалежно від мови, якою ми розмовляємо, будь-то румунська, українська, російська, гагаузька чи болгарська, незалежно від того, чи живемо ми на правому березі річки Дністер чи у відокремленому регіоні Придністров'я. Ми всі хочемо миру. Відколи Росія розпочала війну проти України, ми працювали наполегливіше, ніж будь-коли, щоб зберегти мир на обох берегах річки Дністер. Незаконна присутність російських військ у Придністровському регіоні порушує наш нейтралітет і підвищує безпекові ризики нашої країни. Ми закликаємо до повного і беззастережного виведення російських військ. Ми закликаємо знищити боєприпаси зі сховищ Кобасна, які становлять загрозу безпеці та екології регіону в цілому. Президент України Володимир Зеленський у своєму виступі звернув увагу присутніх на те, що і Україна, і Європа, і весь цивілізований світ бажають миру. І лише декілька країн бажають війни. Ukraine wants peace. Україна хоче миру. Європа хоче миру. Світ хоче миру. І ми бачили, хто є єдиним, хто хоче війни. Серед усіх держав-членів ООН є лише один суб'єкт, який би сказав, що він задоволений цією війною. Людство і міжнародне право сильніше однієї терористичної держави. Росія буде змушена припинити цю війну. Війну, яку вона почала. У зв'язку з цим президент України представив учасникам саміта розроблену Україною формулу миру, яка має допомогти і Україні, і іншим країнам, що зазнали збройної агресії. Вона складається з 5 компонентів і концентрується на покаранні агресора, відновленні постраждалої країни та створенні гарантій стабільного миру. Високі дискусії цього тижня розгорталися на тлі тривожних подій. Відбувся новий обстріл атомної електростанції. Цього разу південно-української АЕС, що знаходиться у приблизно 200 кілометрах від Молдови.
Південноукраїнська АЕС знаходиться у Миколаївській області, що постійно зазнає ракетних обстрілів з перших днів війни. Але так близько до АЕС ракети впали вперше. Південноукраїнський енергокомплекс працює в штатному режимі. У ніч проти 19 вересня Росія здійснила ракетний обстріл промислового майданчика атомної електростанції. Внаслідок ударної хвилі пошкоджено вікна будівель, що перебувають на промисловому майданчику, відключилися три високовольтні лінії електропередачі і один з їх гідроагрегатів Олександрівської ГЕС. Будь-яких інших пошкоджень чи руйнувань обладнання, будівель АЕС і пожеж не було. Представники «Енергоатому» вважають, що таке близьке влучання не є випадковістю. Ракета класу «Іскандер» – це дуже потужна ракета. Якщо вона влучила в енергоблоки, в контейнмент, так званий енергоблоку, який захищає саму реакторну вже установку, вона, ну, цілком можливо, вона могла пробити цей контейнмент і вже попасти безпосередньо в центральну залу енергоблоку. І фактично там вже, де знаходиться басейн витримки відпрацьованого ядерного палива, а будь-яке пошкодження цього відпрацьованого ядерного палива в будь-якому обсязі, це вже призводить до переопромінення і персоналу, і населення може бути, і викиду радіоактивних речовин, забруднюючих навколишнє середовище. Це дуже небезпечна річ. І в рамках того, що ми чуємо останні дні, то, що Росія намагається пошкодити інфраструктуру України, якщо це один із елементів, це елемент ядерного тероризму. І ми думаємо, що вони так, знаєте, нас випробували цим пострілом для того, щоб подивитися на нашу реакцію і на реакцію всієї мирової спільноти. Тому нам потрібно зараз зробити все для того, щоб більше цього вони не повторювали. І потрібна дуже потужна реакція з боку і МАГАТЕ, і з боку всієї мирової спільноти. Роботу ліній електропередач та гідроагрегата ГЕС вже поновлено. Тим часом в рамках саміту Генасамблеї ООН ситуацію на ПАЕС та ЗАЕС обговорили на високому рівні на зустрічі щодо безпеки цивільних ядерних об'єктів у ситуації збройного конфлікту. Під час зустрічі гендиректор МАГАТЕ Рафаель Гроссі повідомив, що агенція планує збільшити свою місію, щоб покрити всі потреби контролю на станції. Він констатував, що продовження контролю Росії над ЗАЕС є дуже небезпечним, а також підкреслив, що МАГАТЕ перебуває на станції на запрошення українського уряду і співпрацює лише з Україною та українським регулятором. Про війну в Україні продовжують говорити і в Молдові, зокрема, мовою мистецтва. В Національному художньому музеї Молдови проходить виставка сучасного антивоєнного мистецтва «Вдома». Виставка поєднує твори сучасного мистецтва художників з Республіки Молдова, Польщі, України та Румунії. Поряд із роботами професіоналів на виставці також представлені малюнки дітей із центрів розміщення українських біженців, що були створені в рамках майстер-класів «Мідії». Тимпурлі, які трагім сантфарти, час, у якій ми живемо, дуже чутливий, і концепція дому стає набагато крихкішою та чутливішою. Місія полягає в тому, щоб чинити опір цій зброї і не мовчати, сказати «ні» війні, сказати «ні» звірствам. Це об'єднання голосів, це місія всіх нас, тому що ця зброя спрямована не проти України, вона спрямована проти нас усіх. Для нас важливо бути солідарними, говорити про це, а не мовчати. Тут не лише 20 голосів, їх значно більше. Це ще голоси більше, як 150 дітей, які разом малювали і працювали над полотнами, створювали роботи. І ці голоси сьогодні об'єдналися для діалогу та для того, щоб сказати «ні» війні. Серед барв та форм творів образотворчого мистецтва увагу привертає надрукована поема Домітру Круду «Кулі з Маріуполя». Poezie pe care am scris-o chiar în clipile alea când Mariupolul. Цей вірш я написав саме у той час, коли Маріуполь атакувала російська армія. Мій вірш про те, що не можна боятися і не можна бути байдужим. Ми повинні бути солідарними. Треба să fim солідарні. До виставки долучилися митці зі всієї України: з Одеси, Львову, Донецька, Харкова, Чернівців, з Керчі та з Бучі. Всього у створенні виставки взяли участь 24 митці з 4 країн світу, учасники Венеціанських берліналі та інших конкурсів високого рівня.
В рамках виставки «Мистецький дискурс», розроблений професіоналами, вступив у діалог із творчістю дітей і сімей біженців з України. Сприйняття дому як безпечного прихистку, втраченого раю або далекого спогаду чергуються, створюючи перемінливий багатосторонній образ. Темою виставки є дім. Це тема, яка хвилює нас усіх. Але тут ми говоримо не про об'єктивне ставлення, не до дому, як до будівлі, а до емоцій, до того, які сліди залишається війна. Мені сподобалася робота дітей, з якими працює Валерія. Діти говорять не про війну, а про мир. Також у самої Валерії є справді неймовірна робота. Вона виконана у нейтральних кольорах. Сірі плями на світлому фоні, одеське небо. Цей твір пробуджує лавину емоцій і спогадів. Пете грі пе ун фондал дескіз черул ла Одеса. Деч трезеште у аваланше де емоцій, де аментирі. Виставку «Вдома» або «Акасе» можна побачити у Національному художньому музеї до 3 жовтня. Багато українців, що вирішили залишатися в Молдові, вже знайшли тут роботу. Ми знайомилися з деякими з них у минулих випусках. Але, на жаль, не за всіма спеціальностями є наразі вакансії. Проєкт програми розвитку ООН в Молдові покликаний допомогти тим, хто не знайшов роботи за фахом, отримати нову спеціальність. Отримати нову спеціальність вирішили 60 переселенців з України. Марина – вчитель української мови. За фахом роботу в Молдові не знайшла, тож вирішила – ніколи не пізно вчитися новому. Я іскала ізначально роботу учителя. Я шукала спочатку роботу вчителя чи хоча б вихователя. Але оскільки тут все одно потрібно знати румунську мову, а ми з України, у нас основна українська державна, через це важко знайти гідну роботу. Коли 30 років досвіду вищої категорії педагога і перелаштовуватися на роботу, наприклад, офіціанта чи прибиральниці, кулінар – це зовсім інше, звісно. Дуже добре, що це практичні заняття. Ти не слухаєш, ти працюєш, набуваєш навичок корисних для роботи. І, звичайно, якщо я вже зайнялася цією справою, я б хотіла розвиватися і працювати в цій сфері, бути кулінаром. Навчання тривало до 2 місяців, залежно від обраної сфери. Курси проходили в Кишиніві та Бельцях і були безкоштовними. На думку Марини, це важливий момент, адже надає більше мотивації не пропускати уроки. Так як ми біженці, залишили все майно там, всі свої доходи, роботу, звичайно, те, що курси безкоштовні, нам допомагає. І стимулює нас сумлінно ставитися до цих курсів, відвідувати постійно. Бо якщо тобі довірили справу, дали безкоштовно, то інакше не можна. Не можна не працювати якісно. По закінченню курсів учасники отримали сертифікати міжнародного зразка. Тож отримані знання зможуть використовувати на роботі будь-де – в Молдові, в інших країнах або й дома в Україні. Данило вчився на бармена і вже зараз планує, як можна буде використовувати отриману спеціальність на батьківщині. Бармен більше всього пройшов спонтанно. Рішення піти на курси бармена було спонтанним. Мати запропонувала, і я погодився. А потім подумав, що справді може в житті допомогти. У нас було вже 6 занять теорії, далі 1,5 місяці буде практика. І після цього, найімовірніше, піду працювати. Якщо вийде повернутися в Україну, а вже ж, теж піду працювати. Може, і в рейс піду барменом на якесь судно. Мені дуже подобається ця робота, є бажання далі вчитися. Мати Данила, Катерина, за фахом інженер-проєктувальник з електрики. Працювала у фірмі, яка займалася світло- та звуковим обладнанням та обслуговуванням сцени. Жінка мріє повернутися до мирної країни. До улюбленої роботи, але і за новий фах вдячна. Бо невідомо, як життя складатиметься далі. У мене вдома дідусь та бабуся завжди пекли. Бабуся та дідусь померли, і ми з мамою вирішили, треба справу продовжувати. Тож удома руку потроху набили. А тут надали можливість, тож чому не піти і не спробувати себе професійно? У нас багато практики, ми на кожному занятті щось готуємо. Зрозуміло, що практично всі учасниці дома готують, усі щось вміють, але нам показують такі нюанси, які в інтернеті не знайдеш. У зв'язку із ситуацією, яка складається у нас в країні, я не знаю, як далі буде. Коли ми повернемося, працюватиму я за фахом чи ні? Додому дуже хоче повернутися. І професія моя мені дуже подобається, я би із задоволенням продовжувала. Але вже як вийде. А так, ще один фах, можу працювати у кулінарії. Якщо затягнеться війна, підемо тут працювати. Якщо допоможуть знайти місце роботи, буде гарно. Програма розвитку ООН представлена в 170 країнах світу. В Молдові організація фокусується на підвищенні інклюзивності, гендерній рівності, прозорості і демократичності політичних процесів та на екологічних питаннях. З початку війни в Україні і кризи біженців в Молдові програма розвитку ООН виділила 500 тисяч доларів на проекти соціально-економічної інтеграції українських біженців у молдавське суспільство.
Бюджет проєкту з професійного навчання становив 20 тисяч доларів. Проєкт проходив у тісній співпраці з Національною агенцією зайнятості та за фінансової підтримки уряду Швейцарії. Детальніше про цей та інші проєкти програми розвитку ООН в Молдові ми поговоримо з нашою гостею Анною Мораро, менеджером компонентів публічної політики проєкту «Міграція та місцевий розвиток». Пані Анна, рада вітати вас у нашій студії. Розкажіть детальніше про те, як починався проект професійної перепідготовки біженців. Програма розвитку ООН, коли почалася війна в Україні, перенаправила частину коштів на підтримку біженців. Це була швидка реакція, здебільшого для задоволення потреб у розміщенні, їжі, медикаментах та гуманітарній підтримці. Через кілька місяців, приблизно в травні, стало зрозуміло, що ці події триватимуть і підтримка біженців з України має теж тривати. Але ми почали думати трохи далі, ніж просто гуманітарна підтримка. Ми зрозуміли, що люди, переміщені з України, потребують не лише підтримки на даний момент, але й ті з них, які вирішили залишитися в нашій країні, потребують засобів для існування. І тому ми почали думати про те, як їх підтримати у пошуці місця роботи, у працевлаштуванні та соціально-економічній інтеграції в Молдові. Так виникла ідея дати їм можливість пройти курси професійної кваліфікації чи перепідготовки, короткотермінові інтенсивні курси, які потім могли би їм дозволити знайти роботу в нашій країні. Чи співпрацювали ви з Національною агенцією зайнятості? Так, основним нашим партнером було Національне агентство зайнятості, яке на той час уже контактувало з біженцями з України. І через них нам вдалося організувати ці курси професійної кваліфікації. У свою чергу, вони скерували шукачів роботи на наші курси. І я можу вам сказати, що це була пілотна діяльність, щоб зрозуміти, який попит на такі курси з боку біженців. У нас було лише 60 учасників, 30 у кишеневі та 30 у бельцях. Списки заповнювалися дуже швидко, за кілька днів усі місця були зайняті. Таким чином ми побачили, що ця можливість була дуже затребуваною серед біженців. І досі професійно-технічні школи, з якими ми співпрацювали, запитують нас, коли ми знову відкриємо цю можливість для біженців. Тому що біженці з України продовжують звертатися до них. Вони дізнаються від інших українців про цей проект і звертаються до них, запитуючи, коли ця можливість буде і для них. Тож зараз біженці не можуть записатися на ці курси. На даний момент – ні, бо перші наші курси закінчилися успішно у липні. Але зараз ми шукаємо кошти та плануємо нові заходи в цій сфері. Наприклад, мої колеги зараз працюють над подібною програмою, тільки для курсів в IT-сфері. Тому що ми хочемо дати можливість переселенцям з України отримати доступ до робочих місць, які створюють більшу додану вартість, і можуть бути, відповідно, оплачені трохи краще. Також будуть запропоновані курси вивчення румунської мови як другої, щоб дати їм можливість краще інтегруватися в наше суспільство. І, звичайно, це також підвищує їхні шанси на працевлаштування на місцях. Коли розпочнеться цей новий IT-курс? У найближчі тижні ми вже матимемо більше ясності в цьому відношенні. Розпочати діяльність плануємо у жовтні. Щодо курсу, який закінчився у липні, якщо у вас є ці цифри, скільки людей знайшли роботу? За даними моніторингу, який ми провели, лише 12 із 60 людей знайшли роботу на кінець серпня, коли ми перевіряли. Третина людей, які пройшли курси, повернулися в Україну. Цей проект не гарантує, що люди залишаться в нашій країні. Він має іншу мету. Він підвищує їхні шанси знайти роботу на території Республіки Молдова або й в іншій країні, або коли вони повернуться на батьківщину. Як ви обирали, які спеціальності будуть на цьому курсі? Ми дотримувалися дуже прагматичної стратегії, тому що нам спочатку потрібно було перевірити цю концепцію, щоб побачити, чи буде попит біженців на курси, як вони будуть проходити, чи всі будуть брати участь, чи будуть вони регулярно з'являтися на заняттях, чи вони всі закінчать навчання. Ми дотримувалися дуже прагматичної стратегії, пропонуючи їм курси, які можна пройти протягом 2 місяців в інтенсивному режимі. Тому ми обрали співпрацю з професійними школами, які були достатньо гнучкими, щоб скоротити терміни проведення цих курсів до 2 місяців і проводити їх інтенсивно – 4, 5, 6 годин на день. Очевидно, не всі школи погодилися, тому нам довелося вибрати лише ті, які були достатньо гнучкими. А спеціальності варіювалися від кухаря, кондитера, офіціанта до кравчині, майстра манікюру, педикюру, масажу, візажу, укладки волосся до перукаря. Якою була найпопулярніша спеціальність? Наскільки я пам'ятаю, найпопулярнішою була спеціальність кондитера. Зокрема, в Кишеневі, де з групи в 30 осіб близько 20 обрали кондитерську спеціальність. Якими були відгуки учасників? Дуже позитивними. По-перше, це дало їм шанс легше знайти роботу. По-друге, є ще ця психоемоційна частина, про яку ми спочатку не думали. Але насправді, ці професійні курси дали їм можливість відволіктися від жорстокої реальності, в якій вони живуть, і сподіватися на краще майбутнє, незалежно від того, де воно буде. Коли людина будує плани на майбутнє, вона вже починає виходити з депресивних станів, в яких перебувають, на жаль, багато з них. Які ще проєкти програми розвитку допомагають біженцям?
Це надання шукачам роботи можливості сертифікувати свої професійні навички, отримані в неофіційному чи неформальному контексті. Наприклад, якщо переселенець з України мав роботу в Україні чи інших країнах і здобув там певні навички, але не має на руках документа про освіту, який би підтвердив ці навички, він зможе звернутися до нас і підтвердити набуті професійні навички. Тобто такі особи складатимуть іспит – теоретичний та практичний, після чого отримують сертифікат, який засвідчує, що людина має таку компетентність. А це вже збільшує їхні шанси знайти роботу. Який орган буде видавати ці сертифікати? Ми працювали над цим механізмом протягом останніх 2 років. В Республіці Молдова є 9 професійних шкіл, які здатні засвідчити ці навички. Тут мова йде про навички в кулінарній сфері, кондитерській справі, майстерності офіціанта, також у сфері будівництва, легкої промисловості, виготовлення одягу. Також навички у сфері краси, макіяжу, перукарського мистецтва. Є ще сфера екології, наприклад, єгер, зі сфери транспорту, автомеханіка. Є близько 50 навичок, які можна сертифікувати. Нещодавно додалася ще спеціальність встановлення фотоелектричного обладнання, яка зараз є дуже затребуваною. Швидше за все, ми продовжимо і ці навчальні курси, включно з тими напрямами, про які згадували раніше. Але це буде трохи пізніше. Я дякую вам за корисну інформацію і сподіваюся знову побачитися в нашій студії. Я дякую за запрошення. «Молдовагаз» повністю розрахувався з «Газпромом» за серпень. Але загроза залишитися без газу все ще не зникла, кажуть експерти. Компанія «Молдовагаз» повідомляє, що повністю сплатила «Газпрому» вартість поставок природнього газу, спожитого правим берегом Республіки Молдова у серпні поточного року, на загальну суму майже 42 мільйони доларів США, а також ще 2 мільйони доларів авансового платежу за першу половину вересня. Загальна сума платежу за вересень має становити близько 36 мільйонів доларів. За словами міністра інфраструктури Андрія Спину, російська компанія «Газпром» поки не дала чіткої відповіді, чи постачатиме вона природний газ до Молдови після 1 жовтня. Причиною невизначеності є відсутність угоди щодо аудиту боргу компанії «Молдовагаз» перед «Газпромом». Нагадаємо, «Газпром» стверджує, що історичний борг компанії становить понад 700 мільйонів доларів. Кишинів оголосив тоді, що спочатку проведе аудит цієї заборгованості, які мали провести до 1 травня. Через війну в Україні проведення аудиту затрималося. Влада оголосила, що визначила 2 іноземні компанії, які проведуть аудит до 31 січня 2023 року, але «Газпром» погодився дати відстрочку щодо аудиту лише до 1 жовтня. Експерт з енергетики Віктор Парліков в ефірі Радіо Молдова заявив, що вважає ризики того, що «Газпром» розірве односторонній контракт з 1 жовтня, відносно невеликими, адже такий сценарій є невигідним для самої Росії, бо енергетична криза тоді торкнеться і Придністровського регіону. Влада заявляє, що вона готова до сценарію, за якого «Газпром» може припинити постачання газу. За заявою Андрія Спину, для закупівлі газу в такому випадку буде використано кредит, наданий Молдові від Європейського банку реконструкції та розвитку у розмірі 300 мільйонів євро. І що вже відібрано 7 компаній, у яких Європейський банк погодився купити газ для Молдови. Тож без природнього газу Республіка Молдова не залишиться. Питання буде лише в його ціні та необхідних обсягах компенсацій для незахищених верств населення. Після ґрунтовної реставрації в Каушанах відкрилася для відвідування унікальна церква. Відновлення унікальної для Республіки Молдова церкви Успіння Пресвятої Богородиці у Каушанах 1763 року створення відбувалося з 2016 року. Проект реалізовував Центр археологічних досліджень Республіки Молдова. Вдалося зберегти як архітектуру храму, так і насамперед розпис, який найбільше постраждав. Ми винаймали для цих робіт 6 економічних агентів, у тому числі одного з Румунії, спеціальні для реставрації та консервації розписів. І 4 агенти з Республіки Молдова, які працювали з архітектурою та благоустроєм територій. Айця вимо піктури дела омії 763. Тут ми маємо розпис 1763 року, написаний Раду, Войку та Санчу. Це розпис у поствізантійському стилі. Це унікальний розпис, фреска того періоду на молдавському просторі. Саме тому він вважається одним з найважливіших історичних пам'яток Молдови. З цих міркувань його передали до музею. Дина честь консілієрента фост трансмісінг студія музеолуї. Науковці спершу провели археологічні розкопки. Пізніше було збудовано нову систему каналізації та електропостачання. Далі відреставрували кам'яну кладку та дах церкви, збудували систему вентиляції. А команда фахівців з Румунії відновила та зміцнила фрески. Якщо
Це пам'ятка, яку, мабуть, більшість реставраторів світу хотіли б мати можливість відновлювати. Не лише через її вік, а через те, як вона була виконана у цій напівзаглибленій церкві. Відновлення церкви проходило за активної фінансової підтримки посольства США в Молдові, яке надало понад мільйон доларів на реставрації пам'ятки. Уряд Республіки Молдова зі свого боку також виділив 324 тисячі доларів на інфраструктуру та роботи з благоустрою території. І на цій новині я прощаюся з вами. Дякую вам за увагу, бережіть себе. І до зустрічі знову вже за тиждень.